Мало хто знає, але праворуч від пам'ятника Івану Франку у Тернополі колись була розташована перша тернопільська гімназія, яку зруйнували 1944 році. На її місці урочисто відкрили бронзовий макет. Бронзова копія, макет гімназії – це продовження цілої серії власне, в рамках охорони культурної спадщини міста Тернополя. Наріжний камінь під будівництво гімназії святили 21 червня 1825 року. Фундатором вважають видатного європейського просвітителя Йозефа Перля. 25 листопада на будівництві гімназії трапилась аварія. Впали дві опори з трьома склепіннями і муром заввишки 8 метрів. Причиною аварії, як з'ясувалося, було те, що гімназію зводили на нещодавно засипаних міських валах. 1944 року перша тернопільська гімназія остаточно зникла із карти міста, розповідає директор діючої тернопільської української гімназії імені Івана Франка Анатолій Крижанівський. Для нас, для гімназистів, це є важливо, тому що ми є правонаступниками тої епохи, того часу, того гімназійного руху, який був започаткований в першій половині 19 століття, мав продовження до, скажімо, до Другої світової війни. Ми маємо бронзовий Тернопіль, маємо зараз бронзову копію парафіяльного костелу і зараз маємо бронзову копію нашої гімназії. Далі ми розраховуємо поставити копію ратуші, яка втрачена також, замку, надставної церкви, синагоги. Тобто це і для того, щоб ми згадали свою історію, доволі насичену, доволі яскраву і гарну, і для того, щоб власне, стати більш цікавими і для туристів, для проведення екскурсій, так і інше.